Винятки – це у нас, можливо, ви можете захочете записати, хворост дня. Це друге заняття з української мови, яке проводить вчителька української мови та літератури Ольга Єрмакова. Жінка розповідає, минуле заняття було присвячено фонетиці, орфоепії, а сьогодні слухачі знайомляться з лексикологією. Каже, важко з такою категорією людей працювати. Важко їм дається мова, вони невільно почуваються в ній. Ось тому для мене це непередбачувано, звісно. Як саме пояснити, треба, можливо, на щось акцентувати увагу, на те, що я, можливо, би україномовним на це не звертала увагу. Усією родиною прийшли на заняття Надія і Роман Кононові. Жінка каже, українська мова – красива мова, співуча, приємна на відчуття і на слух. Прийшли сюди для того, щоб трошки поспілкуватися з більш з тими, хто є носіями мови, більш, ніж ми, з тими, хто в такому ж становищі, як і ми, знаходиться. Роман Кононов каже, йому цікаво вивчати українську мову. В Краматорську спілкувалися всі російською мовою. Тут треба знати свою мову, і я, мабуть, з шкільних років, що вчив, я пам'ятаю, але дуже багато нових слів, які я можу ще вивчити і спілкуватись українською. Тому мені дуже цікаво пізнавати те, чого я ще не знаю. Організатор курсів, керівник громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький каже, перелік спеціальностей, які дають курси, пов'язаний із нинішньою ситуацією на ринку праці. Це стосується і, зокрема, української мови. Велика кількість людей переїхала, і роботодавці думали, що зараз не буде такої великої проблеми знайти персонал, а виявилося, що велика кількість людей, які переїхали, не мають саме тих навичок, які зараз потрібні часто на ринку і які ми можемо часто дати. І що найцікавіше, одним з таких навичок була українська мова. В нас запущені зараз курси українська мова, комп'ютерна грамотність, дизайн, тобто фотошоп, ілюстратор. Також плануємо запустити ще бухгалтерію і маркетинг в соціальних мережах. За словами Олександра Вербіцького, наприкінці курсів слухачів навчатимуть, як правильно і де шукати роботу. Будемо залучати спеціалістів, як по найму, які займаються, тобто рекрутингові агентства, які можуть допомогти, які можуть пояснити, і які будуть брати цих людей в собі в базу для того, щоб їх допомогти їм знайти роботу. А також спеціалістів, які працюють на фріланс-біржах. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.